законом про державний бюджет України на 2011 рік Міністерство культури України затверджений загальний розмір видатків в обсязі 1 мільярда 921,72 мільйона гривень. По загальному фонду це 1 мільярд 763 мільйона гривень, по спеціальному фонду 157 мільйонів гривень. У 2011 році в складі загального фонду видатків з державного бюджету було передбачено видатки на оплату праці в сумі 284 мільйони гривень. Порівнянні з 2010 роком, у 2011 році, видатки галузі культури по загальному фонду держбюджету збільшились на 249 мільйонів гривень, на 16,5%. В тому числі на оплату праці видатки збільшились на 23,5 мільйони гривень, що складає 9% приросту. Впродовж 2011 року поетапно підвищена мінімальна заробітна плата на місяць. З 1 січня 941 гривня на місяць, з 1 квітня 2011 року 960, з 1 жовтня 2011 року 985 і з 1 грудня 1004 гривні на місяць. По інформації Держкомстату України, середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника галузі культури в 2011 році склала 2048 гривень. Якщо порівняти, скажімо, з 2008, це було 1313, в 2009 – 1547 гривень, в 2010 – 1862 гривень. Гривні. В порівнянні з 2008 роком приріст становить 155% порівнянні. На 1 січня 2012 року середня заробітна плата складала бібліотекаря 4100 гривень, зал сільським клубом 1500, актора Національного театру середня, я повторюю, це 6400 гривень. У 2012 році, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 11 січня 2012 року номер 10 про підвищення оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери, буде поетапно збільшено посадові оплати працівників у штатному розписі 1 січня, 1 квітня, 1 липня, 1 жовтня та 1 грудня 2012 року відповідно до тарифного розряду. В 2011 році заклади культури профінансовано. Бібліотеки на суму 107 мільйонів гривень, в тому числі на заробітну плату з нарахуваннями 89,72 мільйона гривень. Порівняні з 2010 роком витрати на заробітну плату з нарахуваннями збільшені більш ніж на 8%. Музейні заклади профінансовано на 133 мільйони гривень, в тому числі на заробітну плату з нарахуваннями 97 мільйонів гривень. Порівнянні з 2010 роком витрати на заробітну плату з нарахуваннями збільшені на 23%. Інші культурно-освітні заклади на суму 3,9 мільйонів гривень, в тому числі на заробітну платню з нарахуваннями 3,34 мільйони гривень. Заклади освіти в обсязі 476,2 мільйони гривень, в тому числі на заробітну плату з нарахуваннями 344,6 мільйона гривень. Порівняні з 2010 роком витрати на заробітну плату з нарахуваннями збільшені на 9,64%. Наукові установи на суму 7,25 мільйона гривень, в тому числі на заробітну плату з нарахуваннями 7 мільйонів 230 тисяч гривень. Театрально-видовищні підприємства профінансовано за 12 місяців 2011 року в сумі 649 мільйонів гривень. На виплату заробітної плати із них 616 мільйонів, порівняні з 2010 роком витрати на заробітну плату з нарахуванням збільшення на 8,47%. У 2011 році нам забезпечено виплату державних стипендій для підтримки видатних діячів культури, літератури, мистецтва, галузевих премій в галузі культури, мистецтва в обсязі 3,7 мільйона гривень, в тому числі премія Лятошинського – 3 тисячі гривень, Ревуцького – 3 тисячі гривень, Лисенка – 5,5 тисяч гривень, Гончара – 1000 гривень, Шекери – 6700 гривень, Гнатюка – 5 тисяч гривень,
Кочура – 11 тисяч гривень, Косенка – 2 тисячі гривень, Гоголя – 11 тисяч гривень, Катерини Білокур – 2 тисячі гривень, Івериківського – 2 тисячі гривень.